з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Наша команда працює в екстрених умовах без світла, аби ви були у курсі подій. І про головне на цю годину – далі. По обіді окупанти вгатили по Нікопольському району. Вдарили з важкої артилерії по самому Нікополю. Внаслідок ворожого удару зайнялась квартира у багатоповерхівці. Постраждав 56-річний чоловік, господар оселі. У місті Понівечині декілька багатоповерхівок та лінії електропередач. На Дніпропетровщині за рішенням «Укренерго» сьогодні, 1 грудня, не діють екстрені відключення світла. Планові графіки не функціонують, поки ситуація не врегулюється. Енергетики та екстрені служби роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити телефон. Україною дедалі частіше розгортаються пункти незламності. Їх по країні вже понад 4 тисячі. Більш ніж 230 пунктів обігріву наразі і на Дніпропетровщині. Всі вони працюють безкоштовно. Облаштовують пункти незламності у школах, в приміщеннях органів місцевої влади ближче до людних місць. Прийти за теплом, електроенергією та водою можна цілодобово. До пунктів незламності беруть із собою навіть братів наших менших. В першу чергу ми там маємо генератор для того, щоб на момент блекауту там було обов'язкове освітлення і електроенергія. Потім обов'язкове тепло. Це або теплова пушка, або твердопаливний котел, або ми маємо там відповідний піч, буржуйку або балеріан. Це меблі, це аптечки, це інструкції і порядок дій мешканців регіону на момент блекауту. Також маємо понад 30 пунктів, які розгорнула Державна служба з надзвичайних ситуацій. А у Кривому Розі тим часом створюють осередки світла, тепла та затишку. На випадок вимкнення електро, тепло та водопостачання містом облаштовують пункти незламності. Більшість з них у школах. Сюди звозять генератори, воду, продовольство та ліки. А ще ліжка, аби можна було перепочити. Як працюють криворізькі пункти непоборності – дивіться далі. Менш ніж тиждень Тетяна у Кривому Розі. Жінка виїхала разом з мамою з невеликого містечка Береслава, що на Херсонщині. Змусили евакуюватись, ділиться зі слізьми через терор окупантів. Ми можемо прийти, ось, зарядити телефон, обігрітися, якщо... Ну, все одно, навіть випити той кави і все. Це дуже зручно. І вони дуже потрібні людям. Пункти незламності для того і зробили, що... Ми незламні, що наша Україна незламна і ніколи нас не зламають ці вороги. З перших днів Великої війни в одній зі шкіл металургійного району облаштували бомбосховище. У нових реаліях воно перетворилось на пункт незламності. Окрім генератора, теплом можуть забезпечувати приміщення дрова та буржуйка. У кінці зала є столик для немовлят, якщо за потреби. У вас маленька дитина, вам треба її перепеленати. Також є необхідні запаси памперсів, серветок, все, що необхідно, тобто для мами і дитини. Велику увагу приділяємо тому, щоб серед персоналу, який буде зустрічати людей, люди могли дати змогу ще й першу таку собі психологічну допомогу. За потреби пункт незламності можна обладнати 50 ліжками. Також тут є вбиральня. Графік роботи 24/7. Позмінно чергують працівники навчального закладу. Ще одну локацію тепла та світла обладнали в одній з криворізьких гімназій. Вона може прийняти одночасно до сотні людей. Нам завезено достатні запаси питної та мінеральної води, ліки для аптечки, також продукти харчування, напої, кава, чай, печиво. Ми пункт незламних, у місті нескурених, в країні непереможних. Все буде Україна, ми переможемо, нам треба протриматися холодну довгу зиму. Весна даруватиме вже надію. Мобільні пункти незламності розгортають і працівники ДСНС. Цей намет обладнаний усім необхідним, кажуть рятувальники. А в надзвичайників ще є й радіозв'язок. Це на випадок, якщо зникне мобільний. Забезпечений генератором, забезпечений гарячим чаєм, теплом. Тобто люди можуть звернутися до нас, обігрітися, підзарядити телефон, зробити гарячу каву, перекусити. Дітлахи, якщо будуть знаходитись, там є розмальовки, олівці, цікаві ігри,
Тобто люди можуть звертатися за будь-якою допомогою. Адреси пунктів незламності у Кривому Розі та інших населених пунктах шукайте на мапі порталу незламність.gov.ua. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі за програмою співфінансування вже замовили кілька десятків генераторів для багатоповерхівок ОСББ та ЖБК. Пілотний проєкт запустили у місті минулого тижня, повідомили у профільному департаменті Дніпровської міськради. Таким чином, будинки з власними даховими котельнями та насосними станціями мають можливість отримати альтернативні джерела живлення лише за 25% від ціни. 75% витрат відшкодує міський бюджет. Наразі фахівці департаменту опрацьовують заявки місць. Кажуть, почувши слово «генератор», люди вирішили, що можна отримати його для підзарядки гаджетів, для освітлення будинку чи роботи ліфтів. Однак мета проєкту інша – запобігти аварійним ситуаціям у будинках. Заявки на генератори приймають, але керівники ОСББ і ЖБК мають чітко обґрунтувати потребу, прописати очікувану потужність та скільки фаз повинно мати обладнання. Каждое отключение мы не успеваем нагреть, опять идет завоздушивание, развоздушивание системы. Плюс сейчас уже с минусом это будет грозить замерзанием системы, затоплением всех остальных. Маленькие дети, 200 квартир, естественно, все остаются в холоде. Наличие генератора мы сумеем обеспечить вот эти два домика теплом, которые люди хотя бы без света, но будут в тепле. Основная цель – обеспечить будинок критичной такой инфраструктуры. То есть это не ліфти, там, не освітлення, тобто не якісь додаткові блага. Це для того, щоб не було аварійної ситуації, для того, щоб не порозмерзались труби і не затопило будинок ось в цілому. От це основний пріоритет нашої пілотного проєкту. Перша партія по заявкам, то що ми якраз така критична інфраструктура, зараз йде в нас 40 генераторів, які вже в наступному тижні ми сподіваємося передавати об'єднанням. У Дніпрі з кожним днем більше захисних споруд. Укриття встановлюють поряд із зупинками громадського транспорту у місцях скупчення людей. Бетонні комірки мають прихистити містян, яких повітряна тривога заскочила просто неба. Спочатку укриття обладнують найнеобхіднішим. Згодом там розмістять інформаційні таблички, а стіни розмалюють. Перші захисні споруди з'явилися місяць тому. До кінця року планують збільшити їх до 30. Убезпечувати зупинки громадського транспорту планують і наступного року. Це перша, яка встановлена в повному обсязі, тобто вона вже обладнана дверима, лавочками всередині. Останній крок, який залишився, це підключити її до електрики. Зараз ми очікуємо на вирішення деяких бюрократичних питань з паспорту електрифікації цього об'єкту. А також встановлено поряд з кожною захисною спорудою буде біотуалет. Повне встановлення спочатку ми розраховували, що це буде 2-2,5 тижні, але, на жаль, блекаути та відключення електроенергії, вони трошки розтягують по часу, але за 3-4 тижні такі об'єкти встановлюються. Понад 220 родин Дніпропетровщини зголосилися взяти дітей, яких війна розлучила з батьками. Для цього вони скористалися чат-ботом «Дитина не сама» і пройшли навчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На тренінгах фахівці розказують, як поводитися з дитиною та реагувати на різні прояви в поведінці. Бо діти різного віку мають різний характер і до кожного треба знаходити підхід. Навчання – 3 дні, онлайн. Далі майбутні опікуни тримають контакт зі службою у справах дітей. Її спеціалісти перевіряють родини, спілкуються, аби зрозуміти готовність людей до відповідального кроку. Дивляться, чи є необхідні житлові умови. Нагадаємо, онлайн-ресурс допомоги дітям створили в березні. У Дніпропетровській області наразі 5 родин, до яких тимчасово влаштували 8 дітей. Найстаршому хлопчику 15 років, найменшій дівчинці немає ще й року. Хата згоріла разом з господарем. У Амурно-Дніпровському районі міста палав будинок. Надвечір проти 1 грудня рятувальники отримали повідомлення, що у місті зайнялась оселя. На місці надзвичайники встановили, пожежа виникла у приватному будинку. У помешканні вогнеборці виявили обгоріле тіло чоловіка. Також вогонь знищив домашнє майно. Ще одна пожежа сталася у квартирі багатоповерхівки на житловому масиві «Тополя-2». З вікна квартири на 9-му поверсі валив дим. На місці рятувальники встановили, горіли домашні речі. 14-річний хлопчик отруївся
обмінювалися продуктами горіння. Постраждалу дитину доправили до лікарні. Пізніше рятувальникам надійшло ще одне повідомлення. Третя пожежа виникла на території підприємства в Новокадацькому районі. Там палав склад. Полум'я знищило бочку з відпрацьованим мастилом, дерев'яні піддони та обшивку стін приміщення. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Півмільйона гривень за продовження договору оренди. СБУ викрила на масштабній корупції начальника управління однієї з мерій Дніпропетровщини. Співробітники Служби безпеки встановили, що в одного з місцевих бізнесменів закінчувався термін дії орендних угод під торговельні комплекси. Після подачі документів на пролонгацію очільник земельного відомства почав створювати підприємцю штучні перешкоди. Як компроміс запропонував вирішити все за винагороду. Зазначимо, корупційний механізм посадовець створив давно. Колективні скарги від місцевого бізнесу неодноразово надходили до органів влади та правоохоронців. Під час обшуків на роботі та за місцем проживання фігуранта виявили гроші в конвертах, ймовірно, отримані від інших підприємців. Чиновника затримали і повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Бізнесмен під час перемовин наголошував на неможливості виділення непідйомної для нього суми грошей, посилаючись на надання постійної волонтерської допомоги одного з українських військових з'єднань, де проходив службу його близький родич. Але аргументація підприємця не була прийнята до уваги. Навіть будучи обізнаним про загиблі родича під час виконання бойового завдання, керівник управління міськради не відмовився від своїх намірів і наполягав на неправомірній вигоді. Співробітники СБУ задокументували передачу чиновнику першого траншу хабара у розмірі 8 тисяч доларів США на одній з вулиць міста. До сотні операцій щодня проводять у лікарнях Дніпра, рятуючи поранених на полі бою українських бійців. Медики оперують та лікарюють захисників 24/7. Здебільшого постраждалих везуть з Донецького напрямку. Там зараз найгарячіше. У військових переважають мінно-вибухові травми, осколкові поранення та ураження кінцівок. Кілька історій з перших вуст у нашому наступному сюжеті. Микола – наш земляк. В його окоп поцілила міна. Бійцю одразу надали допомогу, відвезли до шпиталю і зробили операцію. До Дніпра пораненого доправили з місяць тому. Тут лікарі ще раз прооперували захисника. Зараз він потроху одужує. Коли йшов обстріл, міни все ближче і ближче клалися. І одна з мін прилетіла прямо в окоп. Товариш 200-й одному голову попало в голову осколок. А мені прилетіло, четвертий товариш цілий, пощастило. Через міну опинився на лікарняному й інший захисник, якого рятують у Дніпрі. Снаряд розірвався просто в нього під ногами. У нього політравма, тобто у нього травма нескольких органов, нескольких участков тела. У него травматическая ампутация правой нижней конечности и открытые переломы левой голени и правого предплечья. Харків'янин Андрій спершу разом з жінкою волонтерив у рідному місті, потім боронив Україну на Донецькому напрямку. Каже, окупанти гадять по наших позиціях постійно, лізуть як таргани. Ранок того дня, коли його поранили, був сірий. Десь о 6-й на позиції приїхала машина. Лишень встигли все розвантажити, почався обстріл. Згадує, все кинув і присів. Не врятувало. Один побратим загинув, ще двоє та Андрій отримали поранення. Я просто вже так трохи навчився відрізняти, куди летить міна, услышав, що прямо на мене летить. І хоч там, хоч падай, хоч не падай, вже було без варіантів. Стояв, от та нога була підломана, вона крутилася, та взагалі держалась на чомусь. От, і рука так дуже заболіла. От, ну нічого, впав на землю. На багатьох поранених військовослужбовців, яких сьогодні лікарюють у Дніпрі, чекає тривалий процес лікування і реабілітації. Переважна більшість пацієнтів мають мінно-вибухові травми і осколкові ушкодження кінцівок. Аби допомогти захисникам, лікарі працюють цілодобово. Медики оперують бійців, навіть коли вимикають світло. Практично вся лікарня запитана генератором. Ну, по крайней мере, операционные, реанимационные, лаборатории, это все точно было запитано. И как раз был момент, что привезли бойца с пулевым ранением живота, и хирурги его оперировали под генераторами. Нам жизнь не дает возможности быть шокированным, нам надо работать.
Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Гілки, шифер, побутове сміття. Що тільки не викидають люди поза смітник. Через нагромадження відходів виникають стихійні сміттєзвалища, які постійно доводиться прибирати коштом міського бюджету. Цьогоріч на це з казни пішло майже 10 мільйонів гривень. Щоб ліквідувати одну таку купу, комунальникам необхідно приблизно 5 годин. У кожному районі міста працює екіпаж. Цього разу розбирають черговий завал, задіяли навантажувач та два самоскиди. Найбільше таких сміттєзвалищ, кажуть у департаменті екологічної політики, у Новокадацькому та Амурно-Дніпровському районах. Звертаються люди на звернення, райони обстежують. Ми по мірі того, як поступають заявки, акти обстеження, ми ліквідуємо разом з підрядною організацією. У цьому році у нас прибрано 45 стихійних сміттєзвалищ. Це 8200 тонн. Так, вони були в цьому році великі, тому що у нас були такі роки, де було по 70 стихійних сміттєзвалищ, там були більш-менші об'єми. Замість веселощів – травми. У Дніпрі продовжують ремонтувати аварійні дитячі майданчики. Якщо у вас у дворі такий майданчик, то заявку можна подати через QR-код. Такі наліпки на кожному об'єкті. Вони також містять інвентаризаційний номер майданчика. За допомогою QR-коду треба перейти на анкету та подати заявку на ремонт. Таким чином прийшла черга і 10-річного майданчика у сквері Героїв. Зламані сходи та переходи уже давно не радували дітей, які приходять туди погратися, жаліються місцеві. До кінця року ми плануємо виконати близько 47 об'єктів. На наступний рік ми плануємо виконати близько 75, можливо, 85 комплектів обладнання дитячого та спортивного. Вже зробили бюджетний запит. Воно здатне вплинути на долю людини, тому до його вибору підходять дуже зважено. Імена, які дають немовлятам при народженні, мають велику силу. Так, всередині листопада родина з Кривого Рогу поповнилася двійнею. Назвали малят Мирославом та Мирославою, тим самим підкресливши єдину мрію для всіх українців сьогодні – мир. Про це повідомляють у Південно-Східному міжрегіональному управлінні Мін'юсту у Дніпрі. Та додали, що на Дніпропетровщині з початку війни новонароджених хлопчиків частіше називали Андрій, Артем, Володимир, Тимофій, Ілля, Марк, а дівчаток – Аліса, Анастасія, Анна, Варвара, Вікторія, Дар'я, Єва, Злата. А от рідко вживаними стали Ахілес, Ізмаїл, Гліб, Горлій, Любомир, Олесь, а ще Аглая, Алана, Домініка, Міра, Луїза та Стефанія. Маскувальні сітки, окопні свічки та вовняні шкарпетки. Все, аби зігріти та захистити наших захисників. З любов'ю та турботою від волонтерок Дніпра. Дівчата кажуть, замовлень багато, тому потрібна допомога як матеріалами, так і руками. Про бджілок та їхні потреби наша Вікторія Вахрушина розповість. Дніпрянка Юлія – волонтерець початку літа. У штабі щодня плете маскувальні сітки. Каже, за матеріал зазвичай беруть постільну білизну. Її приносять небайдужі, а плетуни вже підбирають тканину під кольори природи за сезоном. Якщо потрібно, тканину фарбують. Якщо моя робота спасе життя хоча б одній людині, то я думаю, що це буде великий подвиг вже. Це за мене і мотивує. Хочеться, щоб швидше все це закінчилось, щоб мої діти знову пішли в школу, щоб мама повернулася додому, щоб брат з війни повернувся, щоб все було у всіх, щоб більше людей живими залишилось. Це мене мотивує. Головний секрет надійної маскувальної сітки, діляться волонтерки, плести не надто щільно, аби вона не була важкою, затіняла та захищала. Волонтерський центр працює з самого початку війни. За цей період виробили вже приблизно 450 сіток. Маскувальних. Це дуже різні розміри, починаючи від маленьких, 2 на 2, 2 на 4, і закінчують дуже великими, 20 метрів на 6, 20 метрів на 8 метрів,
це все шивається, робота виконується вручну нашими бджілками. А щоб наші хлопці в окопах не мерзли, жіночки-волонтерки в'яжуть для них шкарпетки. Капчурі на будь-який смак, як то кажуть. Різних розмірів та кольорів. І ще й з сюрпризом. На кожній парі вив'язують маленький український прапор. Бачите, з такими. Пані Антоніна в'яже для хлопців вже декілька місяців. Каже, не стає на заваді навіть відключення світла. А що я ще можу? Я більше нічого не можу, а дуже хочеться хоч чимось бути корисним. І в цей важкий час, коли навіть немає світла, налобний ліхтарик і в'яжемо шкарпетки. Турбуємося, піклуємося, дуже співчуваємо і хочемо якось зігріти, чимось допомогти. Дуже хочеться. А ще, аби бійцям було тепліше, в'яжуть і невеличкі подушки для сидіння. У нас бувають залишки тканини від плетіння сіток або якісь такі кольори, які не дуже зручно вплітаються в наші сітки. І тому все це йде на плетіння отаких подушечок для сидіння наших воїнів, щоб їм трошки було тепліше десь там, коли вони їдять або куди сідуть, щоб вони могли цим користатися. Стараємось, щоб воно було гарне, щоб це було красиво виглядало і тепло. Тренд сезону – окопні свічки. На них, кажуть волонтери, можна як їжу підігріти, так і самим трохи зігрітися. Для того, щоб виготовити окопну свічку, нам потрібно жестяні банки, парафін, воск, картон. Вирізаємо з картону ось такі розміри, дивимося по розміру баночки. Потім розігріваємо воск, парафін і заливаємо баночки. Потім ми в баночці робимо отвори. І вона виходить як два в одному, як і свічка, і як підставка одразу з підогрівом. Така свічка десь працює до 3 годин. Аби було що розігріти в окопах, збирають і чай, і до чаю. Також наші волонтери громадської взаємодії на магазинах збирають продукти для наших військових. В основному це смаколики, а також чай і кава. Волонтери тримають свій фронт та від допомоги не відмовляються. Заказів дуже багато, ми не встигаємо. Не вистачає просто рук людських. На другому місці у нас нестача матеріалу. Стрічки ми для плетіння маскувальних сіток ми виготовляємо з постільної білизни, яку наші дівчата розрізають. Постільна білизна – це дуже великий дефіцит зараз. Важлива і кожна гривня. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».І до новин спорту. Дніпрянка Олівія Жеребко посіла 3-те місце на міжнародному турнірі з фігурного катання «Санта-Клаус Кап 2022». Спортсменка – вихованка Дніпровської міської дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту. Вітаємо фігуристку із бронзою і бажаємо ще більше перемог. Такі були новини першого дня зими. Вже на порозі морози, тож запасайтеся рукавичками. Нехай вас гріє любов та жага до перемоги. Ми – мужня країна, Україна!